Вітаю в ефірі. Тема дня у студії для вас працює Олеся Вакуленко. Генасамблея Організації Об'єднаних Націй у п'ятницю 17 грудня ухвалила посилену резолюцію щодо прав людини в окупованому Криму. А про це йдеться у заяві МЗС України. Резолюція серед іншого закликає країни-члени ООН посилити співпрацю в межах Кримської платформи. Як наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, документ став 6-ю поспіль резолюцією Генасамблеї ООН з правозахисної проблематики в окупованому Криму. І вже 11-ю у контексті міжнародного реагування на спробу незаконної анексії Росією українського півострова. Українська дипломатія послідовно посилює резолюції Генасамблеї ООН щодо Криму новими положеннями, які фіксують факти грубих порушень міжнародного права та прав людини на півострові з боку Російської Федерації як держави-окупанта. Я щиро вдячний усім державам-членам ООН, які стали співавторами та голосували за цей важливий для України документ. Ми продовжимо докладати максимум зусиль для деокупації українського півострова та притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності. Що нового є в ухваленні резолюції та на що впливає саме її ухвалення, про все це говоримо далі. З нами на зв'язку менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких. Добрий вечір. Доброго вечора. І якщо говорити про саму цю резолюцію, які основні моменти можна виділити, а що в ній є нового для України? Дійсно, це вже 6-та резолюція, яка стосується висвітлює ситуацію у галузі прав людини на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Вона містить як такі вже традиційні положення, так і є деякі нові факти, нові положення, які там закріплені. Вона охоплює досить великий спектр проблем, які є на території окупованого острова. Зокрема, серед іншого, дуже важливо, по-перше, це те, що більша кількість прізвищ складується у цьому документі. На найвищому рівні признаються вже і Нарманчик, і Владислав Єсипенко, Голопола політичними в'язнями, їх розслідування політично мотивовано. Це дуже важливо, що не лише взагалі зазначається той факт, що існують і випадки політичного переслідування, а безпосередньо конкретні прізвища. Окрім того, що, як і в минулому році, згадується прізвища Еміру Сінову та Сервера Мустафаєва. Також дуже важливо це питання, яке стосується забезпечення водою території півострова. Ми знаємо, як багато Російської Федерації спекулює на цю тему, як вона намагалася протягом цього періоду звинувачувати Україну, українську сторону у тому, що вона блокувала подачу питної води, взагалі води до Криму, і намагалася перекласти відповідальність на Україну. Проте цей документ, він чітко вказує, чітко говорить про те, що Російська Федерація як держава-окупант несе повну відповідальність за гуманітарну складову на півострові і в тому числі за забезпечення водою цивільне населення. Це насправді дуже великий результат дуже такої складної і багато роботи було пророблено і як державою, так і громадськими організаціями. Зокрема, наша організація у цьому році, ми знаємо, була дуже така складна ситуація з питною водою на півострові. Ми робили багато заходів із дипломатичними представництвами в Україні, і ми дуже раді, що саме цей аспект він закріплений, і вже у майбутньому не буде якихось спекуляцій на цю тему і дивних заяв наших посадовців щодо можливості ведення перемовин щодо постачання води. Ще з нового це дійсно, звісно, що згадування Кримської платформи. Дуже добре, що МЗС України намагається активно просувати цю тему, активно просувати і використовувати досить успішно проведений саміт і користуватися тими результатами, які були отримані за його підсумками. І таким чином ще раз продемонстровано підтримку саме цьому формату Кримській платформі, а також тому порядку денному, який вона підіймає.
Звісно, що в цій резолюції традиційно вже згадуються кримські татари. Вони визнаються корінним народом, і вже традиційно є згадка про вимога про те, щоб Російська Федерація відновила діяльність меджлісу кримськотатарського народу на території півострова. І до окремих пунктів ми ще повернемося. І хотілося б дати розуміння нашим телеглядачам, якщо говорити в цілому про саму цю резолюцію, наскільки вона є важливою, і яке її значення, і на що вона може вплинути? Звісно, що ця резолюція є надзвичайно важливою. Це, якщо ми говоримо про сьогоднішню систему міжнародних відносин, Генеральна асамблея – це найвпливовіший орган міжнародний, і прийняття, ухвалення саме цим органам таких документів це дуже важливо в контексті підтримки політики невизнання окупації, тимчасової окупації півострова. І це ще раз демонструє, що всі спроби Російської Федерації якось легітимізувати цю спробу анексії Кримського півострова, вона не є успішною, і цивілізований світ, він підтримує Україну. Що ще важливого? Важливо ці резолюції з огляду на те, що всередині Організації Об'єднаних Націй діє такий дуже потужний і складний бюрократичний механізм. Ми всі знаємо, що генеральний секретар, він щорічно готує доповіді, в яких робить огляд ситуації прав людини на території тимчасово окупованого Криму. І це також дуже важливо, оскільки досліджуються усі аспекти цього питання на півострові. Остання така доповідь, вона була підготовлена влітку, презентована на Раді з прав людини. На жаль, генеральний секретар, він не охоплює всі проблемні сфери. Ми надсилали свої пропозиції, рекомендації. Сподіваємося, що в майбутньому це буде враховано. Також це дуже важливо з позиції документування того, що відбувається на території півострова, оскільки це відображається у таких важливих документах, які є похідними джерелами права, норм права в контексті у галузі міжнародного права, і також це в майбутньому може бути ще одним аргументом і доказом вже в рамках тих справ, які розглядаються в Міжнародному суді ООН, що стосується, якщо ми говоримо про Крим, це та справа, яка стосується порушення Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, і тому не випадково дуже багато уваги саме в цих резолюціях приділяється і питанню дискримінації кримських татар і етнічних українців на території півострова. І коли ми повернемося до питань дискримінації, хотілося б продовжити тему підтримки, про яку ви згадували. Якраз за цю резолюцію проголосували 65 країн, проти 25 і утрималися 85. Серед країн, які проголосували проти, крім Російської Федерації, Білорусь, Вірменія, Венесуела, Ефіопія, Еритрея, Зімбабве, Індія, Іран, Казахстан, Камбоджа, Китай, Киргизстан, Коморські острови, Куба, Малі, Нікарагуа, Північна Корея, Судан, Сирія, Саудівська Аравія, Філіппіни, Сербія, Судан і Шрі-Ланка. Якщо говорити і дивитися на ті країни, які підтримали або навпаки не підтрималися, або ж утрималися, а тут можна прослідковувати якусь динаміку якраз в контексті підтримки або навпаки голосування проти резолюції по Україні? Насправді, як такової динаміки не відбувається, оскільки результати голосування з року в рік вони є приблизно однаковими, і ті країни, які голосують як за, так і проти, вони є приблизно однаковий склад. Тобто це не було якимось здивуванням, що там Еритрея чи Сирія вони голосували проти, а що умовно Сполучені Штати, Великобританія чи Японія підтримували резолюції щодо прав людини, так і щодо мілітаризації півострова, яка була прийнята тижнем раніше.
Насправді ця така послідовна політика цих країн, як і у питанні підтримки України, так і у питанні підтримки Російської Федерації. Ми знаємо, що Російська Федерація вона вкладає дуже багато ресурсів, в тому числі і фінансових, для того, щоб забезпечити хоча б той рівень, скажімо так, голосування на їх користь, який вони мають. Проте нам потрібно усвідомлювати, що цю роботу потрібно проводити і в подальшому, не лише з тими країнами, які вже традиційно голосують. З ними також потрібно працювати і нагадувати, постійно роз'яснювати їм ситуацію, яка складається в Криму, і що не відбувається жодного покращення, а навпаки погіршується ситуація. Також дуже багато потрібно проводити роботи з тими країнами, які або утримуються, або взагалі не голосують. Тобто це ті країни, які ще вагаються, які не визначилися остаточно з підтримкою тієї чи іншої сторони в цьому питанні. І тому тут задача нашого МЗС і, звісно, нас, як громадськості, спільно робити все можливе, щоб з року в рік кількість країн, які голосують на підтримку цих резолюцій, вона збільшувалась. Чи не про це саме казали в частині посилення співпраці і Кримської платформи? Тобто посилити співпрацю в межах Кримської платформи. А ця частина, про що вона взагалі могла би бути? І чи можливо вона стосується і того, щоб долучити більше країн? Ми почули, що 85 країн, вони утрималися при цьому голосуванні. Так, дійсно, але ми повинні розуміти, що резолюція Генеральної асамблеї вона не може, скажімо так, диктувати, як голосувати за ту чи іншу резолюцію. Звісно, що стосується посилення співпраці, то це в першу чергу питання до України, до країни, яка є ініціатором цього формату, цього майданчику. Це питання до самої Кримської платформи, це про те, які завдачі, які цілі ставить, які індикатори, які завдання заплановані, і це саме про це. Звісно, що в першу чергу основна мета цього майданчику – це деокупація Криму. І мова йде про те, щоб посилювати співпрацю у всіх напрямках, які могли би сприяти якнайшвидшій деокупації. Це і питання безпеки, це і економічна співпраця, це питання і європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції, це і проведення реформ всередині країни. Ми повинні усвідомлювати, що Україна вона повинна постійно розвиватися і рухатися вперед, аби мешканці Криму, вони всі, навіть ті, які на сьогодні не мають якоїсь такої сильної підтримки України, вони прагнули жити у кращій країні і розуміли, що разом з Україною вони матимуть найкраще майбутнє. І саме про цю співпрацю йде мова. І повертаючись до теми етнічної расової дискримінації, яку ми також згадували, резолюція, зокрема, містить заклик до Російської Федерації припинити політику примусової зміни демографічного складу Криму. Засуджує проведення Росією всеросійський перепис населення. І в контексті цього ми би хотіли ще згадати про допис у Фейсбук голови Кримськотатарського ресурсного центру Іскандера Барієва. 17 грудня він у своєму Фейсбук написав, далі цитата: В окупованому Криму, в Сосновому гаю, поблизу села Мирне Сімфропольського району, внаслідок системної політики окупаційної влади, расової нетерпимості та нагнітання міжнаціональної ворожнечі з'являються такі таблички. Цитую: «Зелена зона, забороняється прогулянка собак та татар». Ця провокація є прикладом расової дискримінації та ненависті, зазначив в своєму Фейсбук Іскандер Барієв. Пані Людмила, враховуючи, так ми побачили цю табличку, побачили цей допис, і саме фото взагалі виклала того ж 17 грудня користувачка Facebook Лейла Асанова. Наразі цей допис вже є недоступним. Тут чи дійсно це, по-перше, є прикладом порушення і расової дискримінації та ненависті, і взагалі чи є це свідченням того, що йде посилення тиску в Криму? Звісно, однозначно ми можемо говорити, що ця ситуація, цей випадок є наочним доказом того і проявом розпалювання міжетнічної ворожнечі. І наскільки мені відомо, саме за цим фактом вже було
вже звернулися до поліції, написали відповідну заяву. На сьогодні мені невідомо, який стан розгляду цієї заяви, який результат ми будемо мати. Проте це буде дуже показовим в контексті того, як окупаційна влада буде здійснювати розслідування цього випадку, оскільки це є дуже кричущим. І, звичайно, ми не можемо говорити, що це якийсь невдалий жарт чи щось інше. Це ще проти расової дискримінації, терпимості і розпалювання ворожнечі. На жаль, протягом 2021 року такі випадки у різних формах були не поодинокі. Це і випадок у школі, коли вчителька на цій історії розповідала про те, що кримські татари є зрадниками. Це випадок у Чецерецької школі, коли були побиття дівчинки кримської татарки, і інші випадки, які фіксувалися і нашою організацією, і іншими правозахисними організаціями протягом цього року. Тому, звісно, що ми можемо казати про посилення тиску, про нагнітання ситуації. Все це відбувається на тому тлі, що продовжуються масові арешти, обшуки в домах кримських татар. В переважній більшості відбуваються масові затримання і визнають винними у скоєнні адміністративного правопорушення, а також дуже масово кримських татар, які приходять підтримувати політичних в'язнів під будівлі суду. Тому вся ця ситуація, вона дійсно демонструє і показує про те, що тиск він посилюється, використовуються різні досить методи, проте все це з однією метою, і все це є проявом расової дискримінації. Тут є вже звернення до окупаційних правоохоронних органів. Україна з свого боку може якось на це вплинути? Або ми говоримо тільки про те, що ми можемо це задокументувати? По-перше, звісно, що задокументувати це дуже важливо, оскільки, як вже я сьогодні згадувала, ми маємо справу в Міжнародному суді ООН про порушення Конвенції з ліквідації всіх форм расової дискримінації, і це буде ще один випадок, який українська сторона буде подавати як доказ. Що стосується українських правоохоронних органів, то прокуратура Автономної Республіки Крим, прокуратура Автономної Республіки Крим, так, вона має повноваження розпочинати провадження щодо факту використання мови ворожнечі, розпалювання міжетнічної ворожнечі, і саме за цим фактом на зараз я не знаю, чи є така справа, чи здійснюється вже таке розслідування, проте ми будемо звертатися і виясняти цю ситуацію, як реагують ці наші правоохоронні органи. Якщо ні, то будемо ініціювати, щоб таке розслідування воно відбувалося. І ще про одну тему хотілося б в цьому контексті поговорити. 15 грудня в Російській Федерації остаточно схвалене доповнення до тамтешнього федерального закону 1994 року про захист населення та територій від надзвичайних ситуацій природнього та техногенного характеру. За ним на населення покладено обов'язок евакуюватися з території, де існує загроза виникнення надзвичайної ситуації, або зі зони надзвичайної ситуації при отриманні інформації про проведення евакуаційних заходів. Доктор юридичних наук, професор Борис Бабін повідомив у Фейсбук, що за новим законом окупаційна адміністрація Криму зможе свавільно змусити будь-які групи осіб виїхати з Криму без права повернення назад. Цьому обов'язку не кореспондується жодних зобов'язань держави забезпечувати евакуацію. На практиці це буде означати, що влада Російської Федерації може депортувати населення з будь-якої зони, де є загроза, потенційна чи міфічна, просто владною вказівкою. Тобто населення має тепер обов'язок депортувати себе звідти самостійно. Жодних гарантій відшкодування витрат, залишеного майна та навіть гарантій повернення назад закони Російської Федерації не встановлюють. Основний виклик новел полягає у тому, що ці норми Кремль протиправно поширить і на кримчан. А тому у наступному окупаційна адміністрація зможе свавільно змусити будь-які групи осіб виїхати з Криму без права повернення населення будь-якої території півострову. Адже формально зон екологічних ризиків там більш ніж вистачає.
Пані Людмила, от зараз для мешканців окупованого Криму, наскільки ці доповнення, вони дійсно є загрозливими? Звісно, що будь-які зміни до федерального законодавства Російської Федерації вони є важливими для нас, для Криму, оскільки, як вже зазначалося, неправомірно Російська Федерація розповсюджує власне законодавство на окуповану територію, і цей закон він не є винятком. Що стосується питання надзвичайних ситуацій або можливих надзвичайних ситуацій, як це вказується у згаданому законі, звісно, така загроза вона існує, і вона досить реальна. Якщо ми, наприклад, згадаємо липень місяць, коли у Криму відбувалося затоплення, коли були стихійні лиха і коли наводнення було у Ялті. Тому це не щось таке міфічне, це те, що реально може відбуватися, при тому, що дуже тривожним є саме положення можливість надзвичайної ситуації, тому що дійсно, як вже говорилося, на території Криму досить багато зон, які можна класифікувати або визначати як зони можливої надзвичайної ситуації або можливого стихійного лиха, і тому ці зміни, які вони проводять, і ця ініціатива вона триває ще з лютого місяця, тобто це від того, як уряд Російської Федерації видав постанову, якою зобов'язав розробити відповідні зміни до закону до 15 грудня, коли у третьому читанні було проголосовано ці зміни. Насправді, і Кримськотатарський ресурсний центр, ми про це говорили і влітку, і ще раніше, як тільки дізналися про ці зміни, ми намагалися підіймати цю ситуацію, ми говорили із нашими міжнародними партнерами, доводили до них цю інформацію, нашу позицію. Якраз міжнародні партнери, світова спільнота, можливо, та ж Генасамблея ООН, вони можуть якось відреагувати, чи будуть вони реагувати на от такі доповнення і такі зміни, які прямо можуть потенційно впливати на жителів тимчасово окупованого Криму? Про те, чи будуть вони реагувати чи ні, за них я відповісти, на жаль, не можу. Звісно, що деякі з них будуть посилатися на те, що закони – це внутрішні справи, у які не втручається третя сторона. Проте я думаю, що деякі все ж таки з країн, які будуть усвідомлювати всю цю небезпеку, вони будуть реагувати. Можливо, не офіційно, точніше офіційно, але не публічно вони будуть звертатися до російської сторони з роз'ясненнями. У цьому законі, звісно, що у поясненні до цього йдеться про те, що не буде жодних зловживань, що це там якісь лише надзвичайні ситуації і такі виключні випадки, коли будуть прийматися ці норми. Проте ми знаємо, як це буває. Проте норма про те, що про евакуацію, про обов'язок евакуації, вона насправді було у російському законодавстві, проте не в законі, а в порядку, який був розроблений урядом у 2020 році, ще у 2020 році ухвалений, і на виконання статті 10 цього закону, 68-го закону про захист населення при надзвичайних ситуаціях. Але у цьому році вони вивели це окремим пунктом 19 статті. 19 стаття – це обов'язки населення при надзвичайній ситуації, і саме є положення про обов'язок евакуюватися, і про те навіть, як зазначаються у Держдумі, зазначали і коментували, навіть буде адміністративна відповідальність накладатися за відмову від евакуації. Це стаття 20.6.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, і відповідно до цієї статті є санкція у вигляді штрафу від 1 тисячі рублів до 30 тисяч рублів. І чи буде реакція на цю тему? Подивимося. Хочеться ще дуже швидко згадати про ще одну новину. Російські мовники продовжують глушити сигнал українських ФМ-радіостанцій у північних регіонах окупованого Криму. Про це Суспільному повідомила саме Ірина Сідова, медіакоординаторка Кримської правозахисної групи. І за її словами, трансляцію російських радіостанцій зафіксували не лише на території окупованого півострова, але ще й у Херсонській області. В деяких населених пунктах заглушають російські станції, український сигнал, який там має бути. По факту замість українських станцій там йдуть російські.
На деяких частотах обидві станції одночасно мовлять, тому взагалі неможливо розібрати, хто там мовить. В деяких населених пунктах по одній станції українській чутно, в деяких по дві станції. Тобто вони таким чином працюють, що вони на декількох частотах запускають одне і те саме радіо, просто з метою, щоб заглушити український сигнал. Тому що вони бояться правди, вони бояться чесної незалежної журналістики і незалежних новин. І от в контексті того, що ми почули, так і те, що ми з вами обговорювали, і ту інформацію, яку ми до ефіру знаходили, а саме про блокування українських мовників на території окупованого Криму, да, там про оцю інформаційну складову, а там того не було. Чи може воно взагалі в теорії там з'явитися? Наскільки це, в принципі, ну, умовно кажучи, чи були прецеденти того? І якщо ні, то, можливо, якимось іншим чином Україна може якось на це вплинути? Ну, звісно, це одне з основних прав людини, це право на доступ до вільний доступ до інформації, її отримання та поширення. Тому, безумовно, це може бути відображено і у резолюціях Генеральної асамблеї ООН, і інших резолюціях, інших міжнародних організацій. Це питання до авторів, тобто до української сторони, яка розробляє. Чи маємо ми достатній масив підтверджувальних фактів порушення цих прав, і чи наскільки актуально це є, тому що ми розуміємо, що з року в рік резолюції, якісь нові позиції, вони з'являються у зв'язку з актуальністю або актуалізацією того чи іншого питання, як, наприклад, у випадку з водозабезпеченням Кримського півострова у цьому році. Тому, безумовно, якщо щодо питання можливо чи неможливо, все можливо, це все залежить лише від того, наскільки ми будемо лобіювати те, щоб ця інформація, ця наша позиція була відображена у цих документах. Насправді ця ситуація, вона не нова. 8-й рік окупації, 8-й рік відбувається, глушать наші сигнали. 8-й рік Російська Федерація намагається розповсюджувати власне мовлення на прикордонній території. Це передусім це Херсонська область, це Генічеський район. Я сама особисто була свідком того, як на українських територіях працюють російські радіостанції, тобто їх частоти вони доходять. Чому українська сторона їх не глушить? Це також питання до нашого уряду, до питання до інформаційної політики нашої держави, тому що ми знаємо, наскільки вразливими є ці регіони і наскільки важливо захистити мешканців прикордонної території від російської пропаганди. Я дуже сподіваюся, що ми окремо зможемо взагалі ефір по цій темі зробити. Зараз, на жаль, маємо вже завершувати. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку була менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Кротик. Говорили ми сьогодні про посилену резолюцію щодо прав людини в окупованому Росією Криму, яку ухвалила Генасамблея Організації Об'єднаних Націй у п'ятницю 17 грудня. Передивитися цей та інші наші ефіри ви можете на нашому сайті «Суспільне Крим» та на нашому YouTube-каналі. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05. Далі дивіться новини Кримсько-татарської. Гарного вам вечора.